Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Від початку цього року в Україні діє соціальна програма «Муніципальна няня», повідомляє сайт Кабміну. На Тернопільщині в управліннях соціального захисту населення реєструють перші звернення батьків з приводу оформлення муніципальних нянь. Як працює цей проект, що передбачає і, зокрема, як скористатися новою соціальною програмою, будемо говорити сьогодні. Гість студії – директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Доброго вечора. І розпочнемо розмову уже за мить, поки переглянемо відеоматеріал наших колег з Буковини. Муніципальна няня – це урядовий проект з підтримки молодих батьків, відповідно до якого держава компенсовує частину витрат на послуги няні для дітей до 3 років. Сума відшкодування наразі становить 1626 гривень. Це розмір прожиткового мінімуму на дитину до 6 років. Батьки обирають няню, офіційно її працевлаштовують та укладають з нею угоду. Потім сім'я подає документи до управління соціального захисту. Держава сплачує компенсацію додатково до щомісячної виплати на дитину. Для того, аби оформити компенсацію, необхідно подати паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження дитини, а також документи, які підтверджують оплату послуг няні, квитанції, чеки, виписки з банківського рахунку. Крім цього, необхідно додати копію укладеного з няною договору. Увесь пакет документів потрібно надати особисто до управління соціального захисту за місцем проживання. З приводу оформлення муніципальної няні у Тернополі зареєстровано одне звернення, повідомив начальник управління соціального захисту населення Тернопільської міської ради Володимир Сулима. Дивимося коментар, а потім повернемося до розмови. На сьогодні до нас звернулася тільки лише одна особа, яка подала документи щодо оформлення цієї послуги. Документи поки що розглядаються. І, відповідно, буде прийнято рішення щодо призначення цієї допомоги. Потрібно зазначити, що цей підприємець обов'язково сплачує податки. Податки, це зрозуміло. Ну і що теж дуже важливо, і це потрібно знати, що особа, яка хоче бути муніципальною нянею, і, відповідно, вона зареєструється як підприємець по наданню цих послуг, при оформленні житлової субсидії в її дохід буде включатися 3 прожиткових мінімуми. 3 прожиткових мінімуми, тобто це приблизно 5200 гривень кожного місяця. Тобто це, відповідно, суттєво може вплинути на призначення житлової субсидії. Ну, але це вже інше питання, яке, потрібно знати особам, які мають бажання оформити надання цієї послуги. Батьки, подружжя, які мають дітей до 3 років, можуть укласти угоду з особою, яка має на це відповідні повноваження, право, тобто це вона буде муніципальна няня, щодо надання послуг по догляду за дитиною. Тобто дитина повинна мати до 3 років. Відповідно, за це здійснюється виплата у розмірі 1626 гривень. Тобто один із батьків, чи мама, чи батько, з муніципальною нянею укладає договір, трудовий договір про надання послуг, відповідно проводить оплату муніципальні няні за надані послуги. А ми вже, відповідно, як управління соціальної політики, мамі чи батькові здійснюємо відшкодування цієї суми коштів, тобто 1626 гривень. Виникає питання, хто має право бути муніципальною нянею. Законодавець передбачив, що це не будь-яка особа, не будь-хто може здійснювати надання цих послуг, бути муніципальною нянею. Це може бути тільки та особа, яка зареєстрована підприємцем, і, відповідно, згідно законодавства, їй надано право здійснювати надання цих послуг підприємцем третьої категорії.
Або це може бути працівник, який нанятий на роботу цим підприємцем, значить, який має на це право. Відповідно, цей працівник теж має певну мати кваліфікацію, значить, щодо надання послуг по догляду, значить, за відповідно дитиною до 3 років. Нагадаю, у нашій студії директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. І ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. Тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Також наш ефір ви маєте можливість переглядати на нашій сторінці у мережі Facebook. Отож, пане Вадиме, насамперед хочемо, щоб ви роз'яснили більше. Муніципальна няня, це поняття з'явилося безпосередньо недавно у нашому ефірі. І також хочу, щоб ви прокоментували, зокрема, що це означає. Ну, це визначення, яке було зазначено у ваших сюжетах, про те, що вводиться урядом України новий проект щодо допомоги сім'ям, яким виховуються діти до 3-річного віку, власне, щодо винайму людей, які надають послуги няні. І назву цей проект має «Муніципальна няня». Тобто держава надає компенсацію тим родинам, які офіційно зареєструють послуги і відносини з надавачем послуг по догляду за дитиною до 3-річного віку. Тобто це урядова програма, яка працює в Україні буквально від початку цього року, зокрема про це говорить сайт Кабміну. Відколи безпосередньо вона реалізовується на Тернопільщині? Ну, на сьогоднішній день постанова Кабінету міністрів, яка регулює це питання, вступила в законну силу, і місцеві управління соціального захисту розпочали, скажімо, мають можливість прийняти звернення від громадян, які виявили бажання на отримання такої компенсації від держави. На сьогоднішній день, також, як було зазначено в сюжеті, ми маємо одне звернення по місту Тернополі і маємо одне звернення по Тернопільському району, де люди розпочали, скажімо, процедуру оформлення цієї допомоги. Як муніципальна няня, які отримують послуги вже сьогодні реально від людей і мають нянь, але які не оформлені законодавчо. Ця компенсація дасть змогу вивести з ціні відносини чи надання соціальних послуг, власне, по догляду за дитиною, бо ми добре знаємо, що десь, ну, практично 100% цього ринку послуг, він знаходиться в тіні. Тобто є усні домовленості між сім'єю, є усні домовленості між людиною, яка надає послуги, які не регулюються не договірними якимись зобов'язаннями, і відповідно і не сплачує це податки, людина не зареєстрована підприємцем. Власне, цей проєкт підтримки держави покликаний стимулювати, перше, це узаконити відносини. Тобто, нерідко відбуваються спірні питання між сім'єю і надавачем послуг по догляду за дитиною, які неможливо врегулювати, бо тому що вони не покладені на юридичну площину. Якщо ж буде це врегульовано договором, де будуть передбачені права і відповідальність сторін, відповідно, можна буде врегульовувати спірні питання навіть і в судовому порядку, якщо таке буде. Разом з тим, є можливість, перша умова, яка стоїть перед людиною, яка надає послуги, це те, що вона має бути зареєстрована як фізична особа-підприємець відповідним кодом діяльності, КВЕДом, або юридична особа, яка надає ці послуги, і, власне, оця компенсація буде покривати витрати на сплату податків як підприємця другої чи третьої групи, але ця компенсація буде виплачуватись сім'ї, тобто одному з батьків або опікуну. Мені підказують, до нас звертається телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора, ставте своє запитання, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, які є вимоги, крім того, що моя няня повинна бути підприємцем, чи має вона матися педагогічну або медичну освіту, чи ще якісь інші є вимоги до няні? І якщо я працюю на державній роботі і чоловік також, чи можемо ми розраховувати на муніципальну няню? Дякуємо за запитання.
Так, ви можете розраховувати на муніципальну няню, незалежно від статусу сім'ї чи від місця роботи сім'ї, батьків. Це програма для всіх громадян України. Разом з тим, вимоги, основна вимога, ту, що я назвав, це людина має бути зареєстрована фізичною особою-підприємцем і, власне, з відповідним видом діяльності. Разом з тим, всі інші умови, сім'я сама підбирає свою людину, яка буде надавати послуги по догляду за дитиною, і всі, скажімо, умови, які бажає сім'я щодо вимог до людини, яка буде надавати послуги, ви повинні самі передбачити в угоді з надавачем послуг, власне, тою нянею, якою бажають. Нянею також може бути родина, бабця, дідусь, обмеження також ніякого немає. Отож, фізична особа-підприємець – це обов'язкова умова для няні? Так, це обов'язкова умова. Чи можете розказати щодо оформлення? До місцевого управління, перше, це те, що звернення має відбуватися до місцевого управління соціального захисту за місцем проживання і з відповідною заявою, також це свідоцтво про народження дитини, копія свідоцтва про народження дитини. Наступне, це основний документ, це копія угоди про чи договору про те, що укладена угода з муніципальною нянею. І тоді відбувається призначення, ну, відповідно з паспортами, документами, які посвідчують особу, ідентифікаційний код, ну, супутні документи, стандартні супутні документи. Але разом з тим, це пакет документів дозволяє призначити цю допомогу, але реальна виплата буде тільки тоді, коли будуть підтверджені документи, які будуть надані управлінню соціального документи про те, що відбулася власне проплата за послуги муніципальній няні. Тобто, якщо за місяць оплачені послуги муніципальної няні, відповідні там документи платіжне поручення або інші документи, які перераховані ці кошти, чи через банки ця послуга оплачена няні, тоді відповідно ці документи, копії цих документів передивляються в управління соціального захисту за місцем проживання і відбувається фінансування цієї компенсації. Тобто, як періодично це може бути? Щомісяця. Щомісяця? Щомісяця, і відбувається в тому терміні, в якому діє договір, і разом з тим це не має перевищувати віку дитини до більше 3 років. Оцю суму 1626 гривень будуть отримувати безпосередньо батьки. Це компенсація витрат на послуги няні. Правильно ми розуміємо, так? Так, це будуть отримувати один з батьків, може отримувати, на кого оформлена ця компенсація, або хтось з опікунів, якщо встановлено опікунство над дитиною. І все ж таки хочу повернутися з приводу оформлення фізичної особи-підприємця. Няня повинна звертатися куди? Чи можете розказати загалом з приводу оформлення ФОП, як це робити? Ну, це має, скажімо, більш кваліфіковано надати консультацію фіскальна служба щодо реєстрації як підприємцем. Це, відповідно, можна звернутися до центрів надання адміністративних послуг, де отримати повністю консультації щодо реєстрації як підприємцем, але просто має бути зазначений відповідний вид діяльності щодо надання цих послуг, і все. Але вичерпну консультацію я би рекомендував би звернутися за місцем реєстрації як підприємця. Що для няні безпосередньо це може означати, коли вона оформить собі ФОП? Що це їй означає? Чи може вона при цьому втратити, припустимо, субсидію чи інші пільги? Тут з якої, як сторони подивитися. Ви задали питання відносно фізичного особа-підприємця, тобто зі сторони надавача послуг, але я ще хотів би розказати зі сторони отримувача цих послуг. Власне, ми говорили про те, що отримує цю компенсацію сім'я, і в цій сім'ї компенсація не входить ні в які доходи. Тобто не входить в доходи для призначення інших державних допомог, і вона не впливає на отримання субсидії, державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, будь-яким державній підтримки, яка розраховується відповідно до доходів сім'ї. Це стосується родини і безпосередньо отримувачів цієї компенсації. А якщо людина
взагалі не працює, то на загальних підставах, от в місті Тернополі, так, на загальних підставах вона не має права на призначення субсидії. Або вона має перебувати в пошуку роботи, або вона має сплачувати єдиний соціальний внесок, або ж є довідка з лікарської консультативної комісії про те, що людина хворіє в складних життєвих ситуаціях, тоді за рішенням комісії ця субсидія може бути призначена. Якщо ж людина реєструється підприємцем, сплачує ЄСВ, відповідно, по всі податки сплачує, в тому числі єдиний соціальний, вона має повне право на загальних підставах звертатися за призначенням субсидії. Їй буде враховуватися в залежності від групи підприємців, якщо підприємець другої групи, буде враховуватись 2 мінімальні заробітні плати як дохід. Які ще переваги дає муніципальна няня безпосередньо для людини, яка виконує обов'язки няні? Перше те, що ми говорили про тіньову занятість, так? От, наприклад, розглянемо конкретний приклад. Хтось з родини доглядає, багато мам не сплачують взагалі, скажімо, послуг няні, бо доглядає бабця чи дідусь, який, наприклад, ще не пенсійного віку. Це є шлях для отримання, наприклад, страхового стажу для цих же бабців, дідуся, щоб вийти на от якомусь, не вистачає до повного там страхового стажу, для до повної пенсії, не вистачає років, то, наприклад, це є шлях для того, щоб отримати власне допомогу від держави, для того, щоб оплатити ці ж податки і мати страховий стаж для няні. І саме основне це досягнення того договірного, якщо це чужі люди, і, власне, чи не зовсім чужі люди, але це цивілізоване узаконення відносин щодо надання цих послуг. Тобто є певна відповідальність сторін щодо взятих на себе зобов'язань. І щодо дитини, щодо сім'ї, щодо своїх прав і захисту прав. Також няня не захищена, яка працює в тіні, вона також не захищена, її може, наприклад, звинувачити в будь-яких там випадках в сім'ї і так далі, але вона не захищена ніяким договором, ніяким. А так, якщо є договірна основа, це є захист з обох сторін. Наші колеги з Рівного поспілкувалися з родиною, яка вирішила взяти участь у програмі «Муніципальна няня». Її обов'язки вирішила виконувати бабуся. Отож, попрошу режисера підготувати коментар батьків, а також бабусі, щоб ми могли більше дізнатися, як вони оцінюють цю урядову програму. Ми планували просити нашу бабусю, щоб вона дивилася за маленькою дитиною. І коли я узнала, що з 1 січня вже ця програма стала діючою, то ми вирішили оформити. Наша бабуся пішла нам на зустріч і відмовилась від роботи і сказала, що буде дивитися за нашою дитинкою. І відповідно ми сплачуємо їй заробітну плату. А ця програма «Муніципальна няня» компенсує ці витрати для родини, яка сплачує заробітну плату для нянь. Я наразі вийшла на роботу на півдня. Так як я є пенсіонером, а дітям потрібна була допомога по догляду за дитиною, я й погодилася. Тим більше вона в мене вже четверта, вона не перша. У мене своїх 3 дітей, а онуків 4. Тож ми бачимо, що поки що поодинокі випадки звернення батьків щодо оформлення муніципальної няні. Тобто, як повідомили наші колеги з Рівного, там один випадок. Наразі ми маємо в Тернопільській області 2 випадки, за інформацією вашою, яку ви повідомили щойно. Чому, ви думаєте, так мало звертаються люди за цією соціальною допомогою? Тому що, перше, це нова програма. І як будь-яка програма, яка розпочинає свої дії, вона має певний період розвитку, свого розвитку і інформативного розвитку, і поки люди скористаються, а саме найкраще це тоді реклама будь-якої програми, це в тому, коли хтось спробує і вже буде призначено і отримує ці виплати, і відчуючи, що це є допомога для сім'ї, чи про те, що ми говорили, є певні позитиви, тоді це один одному буде розказуватись, і я думаю, що вона буде ця програма поширюватись більше. Одна няня скільки угод може оформити? Це залежить від
того, як вона досягне домовленості з родинами, які будуть, яким вона буде надавати послуги. Крім того, це може бути юридична особа, в якій можуть працювати наймані люди, які також юридична особа, яка надає ці послуги, також по відповідних кведах. І вона може надавати послуги, наприклад, може бути створена організація, підприємство чи підприємство, наприклад, в Тернополі, яке може надавати послуги багатьом сім'ям за певну оплату, і, власне, держава буде компенсувати фактично всі видатки на податки, ну, через батьків, бо тому, що певна плата буде встановлюватись підприємством для за відповідні послуги, а батькам буде частина цих коштів компенсуватися. А що стосується, зокрема, батьків, які мають двоє дітей і більше? Вони можуть наняти одну няню, і можуть наняти дві няні для двох дітей, а можуть одну няню для двох дітей, але сума компенсації буде виплачуватись на кожну дитину. Тобто на кожну дитину буде виплачуватися по 1626 гривень? 1626 гривень, це на сьогоднішній день дорівнює прожитковому мінімуму для дитини відповідного віку. Це від 0 до 6 років. Відповідно до державного бюджету, зокрема того, що передбачає державний бюджет, ця сума зростатиме упродовж року? Як буде змінюватись прожитковий мінімум для дитини відповідного віку, і відповідно буде змінюватись розмір допомоги. А чи визначали ви, зокрема, як можна убезпечитися від недобросовісних нянь? Ну, про це ми частково вже проговорили. Якщо є, наприклад, і зараз, якщо є усні домовленості і є якийсь недобросовісний випадок щодо та, як ви кажете, чи вчинок недобросовісний няні, з якої усної домовленості, з неї запитатися неможливо про вчинений чи там причинений збиток для сім'ї, чи щодо дитини якесь, можливо, насильство. Я не буду, ну, різні випадки в житті бувають, але коли буде угода, цю няню можна притягнути до відповідальності, там, відповідно, не відшкодувати кошти, про ті, які укладені в договорі, відповідно, можна притягнути до інших відповідальностей, адміністративної, кримінальної, якщо там більш серйозні речі. Але це вже є договірна основа, яка дає змогу всі питання вирішувати цивілізованим шляхом. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви підсумували і наголосили, що потрібно робити, зокрема, батькам, які думають про те, щоб оформити муніципальну няню. Куди потрібно звернутися насамперед і що підготувати? Я би сказав так. Зараз батьки більш молоді, користуються інтернетом і просто в системі пошуковій, в любій пошуковій системі написати словосполучення «муніципальна няня», і весь порядок і механізм надання цієї допомоги, в тому числі постанова Кабінету міністрів, можна прочитати в відкритому доступі в інтернеті. Разом з тим, якщо прочитавши ці умови, можна звернутися до управління місцевого управління соціального захисту за місцем проживання, за консультацією, і вибравши собі, чи вже утримуючи послуги няні, узгодивши з нею ці моменти щодо підписання угоди, договору, якщо буде досягнений домовленість, звертатися до управління соціального захисту щодо оформлення цієї допомоги. А чи можуть самі няні таким чином шукати собі роботу і пропонувати свої послуги? Звичайно, як і фізичні особи-підприємці можуть рекламувати свою діяльність і шукати, і враховуючи також ці моменти, враховуючи моменти цієї державної програми. Разом з тим, і так як я сказав, це можуть бути юридичні особи, підприємства, які можуть надавати такі послуги. Тож я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.